Ціни на золото на світових ринках упали, та ненадовго, кажуть експерти. Незабаром благородний метал знову битиме цінові рекорди. Наразі ж трейдери очікують рішення ФРС Сполучених Штатів щодо наступного раунду вливання коштів. У наступні 12 місяців ціна коштовного металу може перевищити $2000 за унцію, прогнозують експерти JP Morgan. Інші ж аналітики кажуть, якщо кредитні рейтинги країн і далі будуть знижувати, інвестори знову кинуться шукати безпечних гаваней. Тоді золото може сягнути піку у $4000. Та навіть якщо рейтинги утримають позиції, інвестори, скоріш за все, орієнтуватимуться на Китай, де попит на золото стрімко зростає.